Доброї ночі, шановні друзі. Вибачте, що трохи гнусявий, трошки захворів. Слава Україні! Смерть ворогам! В мене є невеличкий такий заказ, і я вирішив, що буде вам цікаво, бо мені вже три мої нові, як би так казати, товариші по рибальці писали, як краще підбирати та робити опушку на гачку. У мене є невеличкий такий заказ. Ось ви бачите, я потім буду робити окремо фільм і покажу вам. Заказав він на форель Сергій. Скажу одразу, що ловити в нас заборонено, окрім тих місць, де самі вони розводять форель, на річці відводять місце. Річка така, вроді би, і бистра, але й не дуже. Є пули. Тому зараз я скажу чесно, в фільмі вже жовтень і... Ну, форель в основному їсть тільки того малька або щось таке інше, бо вже майже нічого не літає, але спробуємо. Може, десь краснопірка на пруду вилізе. Усі оці приманки, які я роблю, вони будуть дуже-дуже підходити. Ну, давайте тепер почнемо. Вибачте, що деякі слова будуть російською, бо, скажу відверто, українськомовної літератури та й фільмів на теренах України я не бачив. Тому я буду або російською, або англійською вживати ці терміни, які потрібно. Ну от, російською це буде опушка. Якщо брати англійською, це хакл. Ну, скажу одразу, якщо ви бачите, я буду робити для вас дві мушки. От в мене перо куріпки. Я підібрав так, щоб у них, як ви бачите, ось так давайте я буду так тримати, що бородки пера, вони доходять до жала нашого гачка. Закріпили. Для більш вдалої роботи треба, ну, можна використовувати, а можна й не використовувати перетримач. Перо він тримає, але буває так, що само перо починає рватися там, де ми його закріпили. Тому дуже-дуже обережно. Я, ну, скажу так, трошки увлажнив свої пальці і усі бородки відвожу назад. І починаю. Тут скільки, ну, скажу одразу, усе це залежить від того, яка річка. Якщо дуже багато води, то краще робити так, щоб ця потім мушка наша не піднімалася на поверхню. От бачите, вже не хоче тримати. Добре, що я причепив, затримав пальцями, а то проспустилось. Ну і ось я підіймаю догори, знову злегка увлажнив, відвів усі бородки до нашого гачка, раз перекинув, два перекинув і під своєю вагою вже тримає в нас, як ви бачите. Ну, для ще кращого, щоб було утримання, я ще раз проведу. Нитка, скажу одразу, дуже-дуже-дуже тонка. Тому я от вам показував і казав, де я купував,
Тут 0-0-0-0. Таку придбати дуже-дуже важко. Це я вже розпускав. І цю оранжеву, вона флюоресцентна, теж я її розпускав. Ну, а тепер нам потрібно взяти з вами. Скажу одразу, якщо в кого нема, ну, хлопці, візьміть якийсь там, може, клей. От я, давайте я так і зроблю. От я використовую ось цей гелєвий клей. І дуже-дуже мені до вподоби. Він не одразу клеїть, можна щось там порухати. Що я роблю? Трошки змащую нитку, трохи, багато не треба, бо потім нам буде важко зробити головку. І ось так, на одному місці, не треба нам розсереджувати по усій головці. Все готово. Тепер можна і чорною ниткою, це вже не має ніякого значення. Відрізали. Поки клей собі буде сохнути, можна, якщо нема у вас, от дивіться, я маю, де тут я вже поставив його, ось. Якщо у вас нема ось такого лаку клею, це прозорий. Можна використовувати, вони мають різні відтінки. Тут я маю, який тут у мене? Браун. Він вже давно не браун, але будемо вважати, що він браун. Бо з роками, а їм цьому вже лаку дуже-дуже багато. Чим він краще? Бо він потім впитується дуже глибоко і головка виходить дуже-дуже така тендітна. Ну, а тепер я беру і починаю формувати саму головку. Не треба тут якось вам дуже перетруждатись. Ну, тут буквально скрили наше перо, щоб його не було видно. І ой, зараз би мені згадати, куди я подів свій вузлов'яз. Бачу, десь тут лежить. Ось він. Бо в мене завжди, якщо щось зроблю, друзі приходять, ось цей у мене саморобний. Ну, я вже не знаю, скільки тут десятків років працює і працює справно. І робимо завершальний вузол без фанатизму. Прокрутили 2-3-4 рази і скинули. Відрізали нитку. І що нам тепер потрібно? Я беру тонку голку, бо якщо брати більш-менш товсту, то капля буде дуже завелика. Тому зараз я витру, бо я тут був клей. Краще мати, якщо у вас є інсулінові. Ну, в мене є, от якщо ви побачите, от вони однакові. Це для ін'єкцій таких під шкіру. До м'язів не дуже глибоко. І я беру і починаю потрошку додавати, прокручуючи свою мушку. Уважно дивимось, щоб не попав лак наш на перо і само кільце гачка. Ось так. Скажу одразу, що треба, щоб вона була така глянцева і красива, треба робити десь 2, а то може інколи і 3 рази пропитувати ось цим лаком клеєм. Тому я зараз усе це
пропитаю, поки воно буде підсихати перший раз, я поставлю другу мушку, там трошки складніший варіант, але він такий же, як і тут. Тут без бусинки, яка нам не потрібна, бо це більше така поверхнева приманка. А з бусинкою я робив, щоб можна було ловити в товщі води. Ну, ось так трошки вистачить. Прибираємо і заряджаємо другу мушку. Я закріпив вже перо. Точно так же. Але ось, якщо ви тут зможете побачити, тут ось пера трошки більша. Тому що я роблю? Показую вам, як я тут закріпив. Бачите? Ось кінчик. Він, я його не відрізаю. Я його беру трошки отак. Зложив. І поверх нього я роблю пару-трійку обертів. Це вольфрамова кулька, тому буде йти десь на глибині до метра. І беремо наше перо, трошки увлажняємо наші бородки пера і пробуємо. Тут буде трошки складніше, бо само перо, воно, як ви бачите, крутиться. Треба його кожен раз отак брати за борідки і підправляти, щоб вони лягали до однієї сторони. Є деякі приманки, коли можна робити, от бачите, трошки не втримав. Деякі приманки, які можна робити, мотаючи до наперед. Це я робив такі поверхневі приманки. Ось, все. Бачите, зараз ми трошки розрівняємо, і воно все буде чудово. Довжини якраз вистачає. Ось пера в нас торчить, але ми її поки не трогаємо. Знову, як і в перший раз, беремо голку, беремо трошки нашого клею. Можна головку робити тут і чорну. Можна робити її, яка заманеться, там синюю, зеленою. Це вже не має значення. Має значення, що перо в нас червоне, тому щоб не було... Перо можна в куріпку брати не обов'язково, щоб вона була червона. Яка є? Можна брати від курки. Можна брати і я робив, брав сухе перо від півня. Теж добре усе працює, ніяких нема там проблем. І акуратненько відрізаємо. Потім я знову злегка увлажняю свої пальці. Ось так, щоб в мене нічого тут не попадало. Трошки становиться страшненько, але дивіться, тут мені вже не треба класти ніякої лаку. Я трохи-трохи-трохи ще помажу клеєм і зроблю завершальний вузол. Ось так. Бо тут буде така шия жирна і не дуже красиво буде виглядати сама мушка. Тому тут ще легше в'язати хакл, опушку. Ось так. І спокійнісінько собі відрізаємо. Ну от, можна, я беру, в мене є ось така помічниця, і я отак от Її підравнюю усе перо. Воно висохне, буде цікаво. Ну, в принципі, це усе зрозуміло.
добре тут все видно, прибрали усе зайве тут, що нам заважає. Як ви бачите, ця мушка вже готова. Ну, в мене тут різні є. Я робив і ось такі, якщо ви можете побачити, це такі тут пузанки в мене. Трошки менший гак, якщо так їх зрівняти. Це вже латунна, це вольфрамова, а це латунна. Трошки по-другому воно буде стримувати у воді, але вистачить. Ну і тут ще ось таку я маю, вони схожі. Тому усе тут зрозуміло, нічого тут не треба робити. Такі мушки ми з вами робили, тому я тільки як зробити опушку хакл на самій німфі. Якщо треба буде щось зв'язати, то, будь ласка, ви мені напишіть, я для вас зроблю. Дякую, що подивились, за увагу. Слава Україні!